Урок 13. Будьте тверезі, пильнуйте. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. 1 Петра 5.8. Від днів Адама і до нашого часу великий ворог застосовує свою силу, щоб гнобити і знищувати. Тепер він готується до останнього походу проти церкви. Велика боротьба, сторінка 510. Розділ 1. Розуміючи, про що він говорить. Запитання А. Яке серйозне застереження Петро написав наприкінці свого першого послання? Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. 1 Петра 5.8. Сатана постійно працює, але небагато людей мають уявлення про його діяльність та його хитрощі. Божі діти повинні бути готовими протистояти підступному ворогові. Сатана ступає безшумно, рухається крадькома і ретельно маскує всі свої дії. Він не наважується відкрито виявляти себе, щоб не розбудити сили християнина, котрі перебувають у стані спокою, і не спонукати його приходити до Бога у молитві. Людина є бранцем сатани, і від природи їй властиво прислухатися до його нашіптувань і виконувати його волю. Вона не володіє силою, щоб успішно чинити опір злу. Тільки Христос має силу обмежити владу сатани. Свідоцтво для церкви, том 5, сторінки 293 та 294. Запитання Б. Що пізніше зрозумів Петро як секрет, який допоміг би йому перемогти у палаці Каяфи під час суду над Ісусом? Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя. Залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: «То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Від Матвія, 26 розділ, 38, 40 та 41 вірші. Самовпевненість веде до зневаги пильністю і змиренною, упокореною молитвою. Є ще зовнішні спокуси, яких треба уникати, а також внутрішні вороги та труднощі, які слід долати, бо сатана адаптує свої спокуси під будь-який людський характер та темперамент. Свідоцтво для церкви, том 3, сторінка 445. Розділ 2. Знайте, хто ваш ворог. Запитання А. Окрім того, що ворог наших душ має характерні риси лева, назвіть ще один спосіб, за допомогою якого він часто наближається до своєї жертви. І не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. 2 до Коринтян 11.14. Сатана постійно прагне знищити тих людей, котрі не знають про його наміри і тому не відчувають особливої потреби в молитвах і порадах досвідчених і благочестивих друзів. Багато молодих людей, котрі приїжджають до цього міста з добрими намірами, жити християнським життям, падають разом із тими, хто бере їх за руку і під прикриттям дружби заводить прямо в тенета сатани. Ворог не завжди ходить, як лев, що ричить. Часто він видає себе за ангела світла, прикидається другом і доброзичливцем і пропонує особливі спокуси, проти яких недосвідченим юнакам і дівчатам важко встояти. Свідоцтво для церкви, том 4, сторінка 207. Запитання Б. Які підступи до душі використовує сатана, щоб досягти найбільшого успіху, особливо в наш час майже повсюдного доступу до мобільних телефонів та інтернету? Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі. 1 Петра 2.11. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість, це не від Отця, а від світу. 1 Івана 2.16. Багато молодих людей читають усе, що потрапляє їм під руку. Збудливі любовні історії та картини брудного життя справляють на них згубний вплив. Багато хто жадібно прочитує і переглядає романи, внаслідок чого уява оскверняється. Часто поширюються фотографії оголених жінок, особливо в інтернеті.
За допомогою перегляду та читання збуджується похіть очей та гріховні пристрасті. Нездорова уява розбещує серце і призводить до аморальності. Розуму приємне розмірковувати над сценами, що пробуджують найнижчі пристрасті. Ці порочні образи, якщо дивитися на них через призму розбещеної уяви, псують моральність і готують ошуканих, зачарованих людей до того, щоб дати повну волю їхнім хтивим бажанням. У результаті скоюються гріхи і злочини, які опускають людей, створених на образ Божий, до рівня тварин і швидко ведуть їх до смерті. Уникайте читання та перегляду того, що викликає нечисті помисли. Розвивайте сили розуму та душі. Я закликаю батьків стежити за тим, що читають і дивляться в інтернеті їхні діти. Свідоцтво для церкви, том 2, сторінка 410. За допомогою апетиту сатана керує розумом і усією істотою. Християнська помірність і біблійна гігієна, сторінка 37. Багато віруючих матерів своїм особистим прикладом і вихованням, яке вони дають своїм дітям, спонукають їх стати ненажерами та пияками. Дітям часто потурають. Вони їдять, коли їм заманеться і що заманеться, нехтуючи всіма правилами здоров'я. Поради щодо їжі та харчування, сторінка 235. Розділ 3. Єдиний шлях до перемоги. Запитання А. Що повинен мати кожен християнин, щоб протистояти сатані? Протидійте йому міцною вірою. 1 Петра 5:9. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Якова 4:7. Єва засумнівалась в Божих словах, і це призвело нещасну до падіння. На суді люди будуть засуджені не за те, що свідомо вірили омані, а за те, що не повірили істині, знехтувавши можливістю пізнати її. Патріархії пророки, сторінка 55. Але якщо вони володіють лише теорією, мають поверхневу віру, яку не можуть обґрунтувати, тоді будь-яка раптова спокуса, наче бурхливий потік, потягне їх геть від Бога в цей світ. Наше найвище покликання, сторінка 332. Запитання Б. Що робить багатьох християн легкою здобиччю сатани, навіть якщо вони стверджують, що вірять Божому Слову? Навіть щирість без знання недобра, і хто з поспіхом крокує, той помиляється. Притчі Соломона 19:2. Мій народ гине через брак пізнання. Осій 4:6. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. До Римлян 10:17. А все, що раніше було написане, написане для нашого навчання, щоби через терпіння і втіху з писання ми мали надію. До Римлян 15:4. Спокуси часто здаються нездоланними, тому що спокушуваний, можливо, через занедбання молитви і вивчення Божого Слова, не може одразу пригадати Божої обітниці, не в змозі боротися із сатаною біблійною зброєю. Велика боротьба, сторінка 600. Запитання В. Яка істина має бути підбадьоренням для кожної душі, котра перебуває в облозі нападок сатани? Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. 1 Петра, 5 розділ, 9 та 10 вірші. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри, набагато ціннішої за золото, яке гине хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. 1 Петра, 1 розділ, 6-7 вірші. Адже наше тимчасове, легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. 2 Коринтян 4:17. Так Петро писав віруючим під час особливого випробування церкви. Багато хто вже стали співучасниками Христових страждань, і незабаром церква мала пережити час жахливого переслідування.
Невдовзі до неї мали увійти хижі вовки, які не будуть щадити отари. Але ніщо не зможе розчарувати тих, чиї надії зосереджувалися на Христі. Словами підбадьорення та підтримки Петро скерував думки віруючих від тогочасних випробувань до нетлінної, непорочної і нев'януючої спадщини. «А Бог усякої благодаті, – палко молився він, – який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить». Дії апостолів, сторінка 528. Розділ 4. Церква у Вавилоні. Запитання А. З якими історичними подіями Петро порівнює християнську церкву як розсіяну у Вавилоні і пригноблену земною владою? Цар Новоходоносор зробив золоту статую – ідола, заввишки в 60 ліктів і шириною в 6 ліктів. Він її поставив у долині Дура, у Вавилонському краї. Тоді цар Новоходоносор послав гінців зібрати сатрапів, правителів областей, намісників, радників, скарбників, суддів, урядовців та всіх місцевих управителів, аби прибули на посвячення ідола, якого поставив цар Навуходоносор. І ось зібралися сатрапи, правителі областей, намісники, радники, скарбники, судді, урядовці та всі місцеві управителі на посвячення статуї ідола, яку поставив цар Навуходоносор. Всі вони стали перед статуєю, яку поставив Навуходоносор. У той час оповісник потужним голосом заволав: «Наказується вам, народи, племена та язики! Щойно почуєте звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, упадіть до лілиць і поклоніться золотій статуї, спорудженій царем Навуходоносором. А той, хто не впаде до лілиць і не поклониться, той негайно буде вкинутий у палаючу вогнем піч». Даниїла, 3 розділ, з 1 по 6 вірші. Тоді Гаман сказав цареві Ахашверошу: «Є один народ, розпорошений і розкиданий між іншими народами в усіх областях твого царства. Їхні закони відрізняються від законів усіх народів. Вони не дотримуються і законів царя. Тому було би необачно з боку царя все так залишити». Естер 3:8. «Вітає вас вибрана, як і ви, церква, що у Вавилоні, та мій син Марко». 1 Петра 5:13. Тому не дивно, що в країні загального ідолопоклонства такий прекрасний, дорогоцінний бовван, встановлений у долині Деїр, як символ слави, величі й сили Вавилону, мав бути освяченим об'єктом поклоніння. З огляду на це був виданий указ про те, що в день посвячення усі мають вклонитися Бовванові на знак відданості владі Вавилону. Здавалося, що в той визначний день сили темряви отримали велику перемогу. Але Бог розпорядився інакше. Не всі схилили коліна перед язичеським символом людської влади. Вказуючи на розжарену піч, він нагадав про покарання, що чекає на них у разі відмови підкоритися його волі. Однак ці євреї непохитно засвідчили про свою вірність небесному Богові. Пророки і царі, сторінки з 505 по 507. Декрет, який буде виданий наприкінці часу проти останку Божого народу, дуже нагадуватиме указ Ксеркса проти євреїв. Нині вороги істинної церкви вбачають у невеликій групі тих, котрі дотримуються заповіді про суботу, Мардохея біля воріт. Благоговіння Божого народу перед його законом – це постійний докір тим, хто відкинув страх Господній і зневажає Божу суботу. Сатана викличе лютість проти меншості, яка відмовляється прийняти популярні звичаї і традиції. Пророки і царі, сторінка 605. Сили землі і пекла об'єдналися проти Христа, переслідуючи його послідовників. Язичники розуміли, якщо Євангелія переможе, впадуть їхні храми й вівтарі, тому вони згуртували усі свої сили, аби знищити християнство. Велика боротьба, сторінка 39. Запитання Б. Чому зараз у більшій частині світу практично немає гонінь? Коли б ви були від світу, то світ своє любив би.
Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Від Івана 15:19. Християнство, очевидно, тільки тому настільки є популярним у світі, що в церкву увійшов дух компромісу з гріхом, через те, що до великих істин Божого Слова ставляться байдуже. А в церкві так мало життєвої практичної побожності, що панує дух компромісу з гріхом. Якщо б у християнстві відродилася віра і сила ранньої церкви, відродився б і дух гоніння. Полум'я переслідувань запалало б з новою силою. Велика боротьба, сторінка 48. Розділ 5. Уроки в кінці послання. Запитання А. Хто допомагав Петру в написанні послання? Коротко, як я вважаю, написав вам через вірного брата Силуана, закликаючи й засвідчуючи, що це істина Божа благодать, у якій ви стоїте. 1 Петра 5:12. Запитання Б. Звідки ми знаємо, що Силуан був активним місіонером і співробітником Петра і Павла, котрий швидше за все допомагав їм з грецькою граматикою під час написання деяких послань? Божий Син Ісус Христос, якого між вами проповідував я, Силуан і Тимофій, не був так і ні. У ньому завжди було так. 2 до Коринтян 1:19. Павло, Силуан і Тимофій – Солонітській церкві в Бозі Отцій Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. 1 до Солунян 1:1. Павло, Силуан і Тимофій – Солунській церкві в Бозі нашому Отці й Господі Ісусі Христі. 2 до Солунян 1:1. Запитання. Яку паралель ми бачимо в житті Елен Уайт? Поки жив і працював мій чоловік, він був помічником і радником у розповсюдженні даних мені звісток. Настанови, які я отримувала у видіннях, я ретельно записувала. Після цього ми разом переглядали записи. Мій чоловік виправляв граматичні помилки та видаляв непотрібні повтори. Потім усе ретельно переписувалося для тих, кому призначалися свідоцтва або для друку. Після смерті мого чоловіка до мене приєднувалися вірні помічники, які невпинно працювали в переписуванні свідоцтв і підготовці статей для друку. Однак чутки про те, що комусь із моїх помічників дозволено додавати щось у написане мною або змінювати зміст моїх звісток, не відповідають дійсності. Вибрані вісті, книга 1, сторінка 50. Запитання В. Який добрий християнський звичай був установлений апостолами і досі має практикуватися серед віруючих? Вітайте один одного поцілунком любові. Мир усім вам у Христі Ісусі. Амінь. 1 Петра 5:14. Ми повинні розуміти справжню сутність святого привітання. Йдеться про святий поцілунок. Його треба розглядати як знак братнього спілкування з друзями у Христі при прощанні та при зустрічі після довгої розлуки, що тривала тижні чи місяці. Жодного натяку на зло не буде, якщо ми практикуватимемо святий поцілунок в належний час і в належному місці. Ранні твори, сторінка 117. Запитання для повторення. Запитання перше. Чому самовпевненість часто передує падінню в спокусі? Запитання друге. Як мої пристрасті чи апетит можуть стати причиною того, що я стану жертвою підступів сатани? Запитання третє. Чому щоденне й посвячене особисте вивчення Біблії допоможе мені встояти? Запитання четверте. Поясніть баланс між добрими зв'язками з громадськістю та неправильним компромісом. Запитання п'яте. Що я можу робити, щоб допомогти церкві поширювати вістку Євангелії? Нехай добрий Господь допоможе нам бути тверезими та пильнувати, щоб наш ворог не зміг подолати нас. Амінь.